12 серпня в Тячі відбулось перше засідання ТВК. На зібранні були присутні 16 з 18 членів. Комісію очолив Сергій Русанов від місцевої організації партії «Опозиційна платформа за життя». Його заступником став Іван Деєк від місцевої організації партії «Європейська солідарність», секретарем Марина Голубка від «Батьківщини». Досвідчених є одна третя, дві треті новачки. Передусім члени комісії ознайомились з правами та обов'язками, зокрема, їм заборонено агітувати за чи проти кандидатів чи партій суб'єктів виборчого процесу. Відтак керівний склад, також члени комісії склали присягу членів Тервиборчком. Білик Мальвіна Борисівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Комісія повноважна виконувати роботу, голова здійснюватиме загальне керівництво, заступник матеріально-технічне забезпечення та секретар ведення діловодства. Вони виконуватимуть повноваження на платній основі. До 20 серпня в Тервиборчкомі прийматимуть подання від політичних партій для формування ТВК. У нас їх буде 9. Доповідаю, які. Значить, у нас буде Буштинська громада, далі Тячево окремо, Бідивля, Тересва, Солотвіно, Нересниця, Угля, Дубове, Ущорна і Вільхівці. Попереду в комісії важка робота, адже в виборчому законодавстві чимало нововведень. Раніше на всіх виборах, значить, формування дільничних виборчих комісій йшло нами. Тепер пропонується в законі, який змінений 20.07 цього року, формування територіальних виборчих комісій. На виборах 25 жовтня в Україні обиратимуть місцеву владу. У Тячівській районній ТВК кажуть, будуть займатися організацією виборів депутатів районної ради, а Тервиборчкоми – на місцях голів та депутатів громад. Попередньо по закону має бути 42 депутати, буде ділитися район на 4 округи. По закону дозволяється плюс 2, но то на розгляд комісії. Надалі засідання комісії будуть відбуватися за потребою. Наразі основне завдання Тервиборчкому до 25 серпня – сформувати 9 місцевих виборчих комісій.